Особенный день для всех крымчан. 2 роки анексії. Друга річниця анексії Криму. На полуостров, как и тогда, пришла Крымская весна. Крымская весна, именно так теперь официально называется день проведения референдума. Организовали и провели этот так называемый референдум за 10 дней, нарушив нормы и процедуры украинского и международного законодательства. Це історія про зраду. Саме в цей час остаточно розвіявся міф про Росію як про братню державу. Анексуючи Крим, Російська Федерація порушила 403 міжнародних та двосторонніх договори з Україною. Этот день крымчане приближали как могли на протяжении долгих 23 лет украинской неволи. Колони російської техніки, російська форма, російське озброєння – це очевидне вторгнення видавалося чимось неймовірним. Зелені чоловічки захоплювали військові частини і розповзалися півостровом. Вежливые люди, ставшие символами крымской весны, не допустили кровопролития. Це неправда. Лише за перший рік окупації Криму було викрадено до 18 кримських татар, а вбито до 10. Парады, митинги, выставки, торжественные собрания. Впереди концерты и фейерверки. Мовчазну акцію пам'яті жертв російської агресії в окупованому Криму провели в Києві. Акцію присвятили першій жертві – кримському татарину Решату Аметову. Його тіло зі слідами катувань знайшли у лісі. Во всех школах Крыма прошли уроки, посвященные событиям Крымской весны. Дети вместо уроков смотрели пропагандистский фильм «Крым. Путь на родину». Крим, Росія, навсегда! Крим, Росія, навсегда! Санкції по Криму залишаться, доки триватиме окупація півострова. Про це заявив Держдеп США. Этот вопрос закрыт навсегда. Крым является частью российской территории. В Европарламенте заявляют, ни референдум, ни аннексию ЕС не признает.